70-му році мене все-таки заарештували. Я не був готовий до. Я знав, що мені інкримінували мій віршований твір, назвав «Дума». Я і зараз не дуже хочу його популяризувати. Я вважаю, що він якоїсь великої художньої вартості не має. Очевидно, він був антирадянський, вони його таким і визнали. В Кримінальному кодексі була стаття, яка передбачала кару за такі речі. Це 62-га стаття Кримінального кодексу, яка звучала виготовлення і розповсюдження, зберігання документів антирадянського змісту. Вона каралася за частиною першої, тобто при першій судимості, до 7 років ув'язнення і 5 років заслання. Мені дали 5 років таборів і 2 роки заслання. Коли мене привезли в табір, я просто сказав собі, що тепер, Боже, я ніколи не буду нарікати, яку ти мені вибереш дорогу. Я буду вдячний, бо тобі, Боже, відніше, якимись стезями мене вести. І справді, я там зустрів прекрасних людей, при яких десь краєчком вуха міг чути по радіо. А тут раптом я разом з ними їм ту баланду тюремну, маю можливість розмовляти. І це щастя, справді. Найкращі люди тоді в Україні були саме там, у Мордовії. З Тусом ми зустрілися тільки в Києві недовший час, бо я був кілька разів в нього вдома. Важко було, бо нас переслідували, членів групи почали фабрикувати кримінальні справи. Всі, хто був членів групи, відбув політичне покарання, потім фабрикували кримінальні справи. Це потрібно було не тільки того, щоб ув'язнити, а морально дискредитувати. За трьома вироками я мав відсидіти 23 роки. Але сталася та перебудова Горбачовська, і світ, вільний світ змусив вже нас політв'язнів випускати. То в кінці 88-го року мене випустили, і на той час я відсидів 16 років. Якщо говорити правду – це злочин, якщо говорити, повторювати, говорити правду – це рецидив, так, то я злочинець, так, то я рецидивіст. Ну, що ж зробиш, коли така плата за те, щоб залишатися вільним. Ми всі є частинкою одного біологічного організму, який називається нація. І коли нація відчуває небезпеку, то в ній пробуджуються невідомі сили. І це, знову ж таки, Божий промисел. Господи, так багато хлопців помирає за Україну. Очевидно, що все це геройські вчинки і все це героїка.